Леся – українка. Справжнє ім'я – Лариса Петрівна Косач. Була однією з найвидатніших письменниць української літератури. Вона народилась 25 лютого 1871 року в місті Новгород-Волинському. Леся Українка писала в різних жанрах, таких як поезія, лірика, епос, драма, проза і публіцистика. Вона також розвинула жанр драматичної поеми в українській літературі. Творчість Лесі Українки багата і різноманітна. Вона створила багато відомих творів, серед яких «Бояриня», «На крилах пісень» та інші. Її поезія відзначається глибоким філософським змістом, високою майстерністю та емоційною силою. Леся Українка також активно займалась громадською політичною діяльністю і була феміністкою. Леся Українка померла 1 серпня 1913 року у віці 42 років у місті Сурамі, Грузія. Вона залишила по собі незабутню спадщину, яка досі впливає на українську літературу та культуру.